У новозбудованому спортивно-реабілітаційному центрі у Красилові обладнали масажні кабінети, спортивний та реабілітаційний зали. Для людей на інвалідних візках є спеціальне обладнання, яке знаходиться поруч маленького басейну, зазначає керівник центру Андрій Базюк. Це крісло-підйомник, який занурює людину у басейн. Кожне відкриття будь-якого об'єкту – це великий крок вперед. Відкриття об'єкту, який має на меті реабілітацію як дітей, так і дорослих, це відповідно ще більший крок вперед, тому що ми дбаємо про здоров'я, про майбутнє. Чекала на відкриття центру разом зі своїми дітьми жителька Красилова Наталія Максимчук. Ми давно мріяли і давно чекали цього відкриття. І як син, так і вже доня, він сьогодні вже мене просить: мамуля, давай візьмемо купальники і підемо вже купатися. Відвідати спортивно-реабілітаційний центр можуть усі бажаючі, зазначає керівник Андрій Базюк. У нас не буде обмежень, що для маленьких діток, що для більш старших діточок і для дорослого населення. Андрій Базюк додає про послуги, які надаватиме центр. Перш за все, це плавання, два басейни, маленький і великий. Друге, реабілітаційні всі процедури, масажні кабінети в нас є. Основна функція центру, каже Андрій Базюк, це реабілітація людей з особливими потребами. На це і спрямовує центр. Раніше на місці спортивно-реабілітаційного центру була котельня, яка надавала тепло навколишнім будинкам, розповідає красилівський міський голова Ніла Островська. У зв'язку з тим, що жителі почали переходити на індивідуальне опалення, потреба в її використанні відпала, але місце дуже зручне, самий центр міста, підведені всі комунікації. У 2017 році проєкт спортивно-реабілітаційного центру в Красилові був відібраний в Мінрегіоном як один із проєктів, що отримав фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, розповідає красилівський міський голова Ніла Островська. Та додає, всього з Державного фонду виділили 40 мільйонів гривень на будівництво спортцентру. Також виділялися кошти з обласного, районного та міського бюджетів. За словами керівника спортивно-реабілітаційного центру Андрія Базюка, перших відвідувачів готові прийняти з понеділка. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.